А також спеціалісти авіамоторобудівного підприємства пройшли власне туристичне хрещення. Молодь відправилась у подорож на туристичну базу «Меридіан», що розташована на 4 островах посеред Дніпра. За традицією, всі новоспечені працівники заводу «Моторсіч» повинні хоч раз побувати на цих островах. На туристичній базі «Меридіан» відбулася традиційна посвята новачків колективу підприємства «Моторсіч». Голова молодіжної організації заводу Михайло Калганов розповів, така зустріч потрібна для найшвидшої інтеграції молодих працівників. Сегодня молодежная организация «Моторсич» проводит ознакомительный заезд для вновь поступивших работников предприятия с стажем работы до 1 года. Для чего он проводится? Для того, чтобы молодежь смогла познакомиться с одним из социальных объектов завода и увидеть, что у нее есть прекрасная возможность в нерабочее время прекрасно провести время у друзей, компании. Здесь на базе классные спортивные объекты, площадки. Саме туристичну базу «Меридіан» підприємства «Моторсіч» для таких зустрічей обрали недаремно. Тут працівники заводу мають можливість відпочити, позмагатися у різних видах спорту та й просто насолодитися природою. Наприклад, Анастасія працює інженером-конструктором у дослідному конструкторському бюро підприємства «Моторсіч» менше року. Вона на «Меридіані» вперше. І разом з колегами вже встигла зануритися в атмосферу мальовничої природи берегу Дніпра. Мы приехали познакомиться с базой «Меридиан», заодно поиграть в бадминтон. Ребята там играют в футбол. В общем, соревнуемся, как можем, нам нравится. Насколько я знаю, здесь 4 острова, на нем домики. Тут приезжают все отдыхать, насколько кто может. Вот. Насколько я знаю, тут еще можно лодки арендовать, поплавать, порыбачить. Робітники вдячні керівництву підприємства за можливість не лише плідно працювати, а й якісно відпочивати і оздоровлюватися. Я тут вперше, на самом деле дуже цікаво, тому що я думаю, не кожне підприємство може гордитися тим, що має можливість вивозити свою молодь і розвивати як-то культурно. Заїзди на базу відпочинку «Меридіан» триватимуть до пізньої осені. Тож у працівників заводу «Моторсіч» і у всіх бажаючих запоріжців ще є можливість встигнути долучитися до туристичного руху.